Розвиток співробітництва з іноземними партнерами – чи не головна мета такої важливої події, як туристична виставка, наголосив під час вітальної промови гетьман Кралоградецького краю. Ми раді, що маємо можливість вітати наших іноземних партнерів, з якими в нас вже налагоджена співпраця, і сподіваємося, вона буде тривати і надалі. За словами міністра закордонних справ Чехії, туристична галузь відіграє велику роль у популяризації як окремого регіону, так і країни в цілому, що дуже важливо і для розвитку економіки. Туризм дає і великі можливості для економічного розвитку кожної країни. У нас в Чехії дуже розгалужена мережа маршрутів та веломаршрутів. До нас приїздять, щоб відвідати наші фестивалі та різноманітні конференції. І ми хочемо дати можливість себе презентувати і іншим країнам-партнерам. Цього року виставку «Ярмарок», інфотур і циклотуристика в місті Градець-Кралово проводять вже вдвадцяте. І за словами місцевої влади, вкрай важливо, що на ній представлені багато інших країн. Přijeli naše pozvání naši přátelé, jak již z Arménie, Ukrajiny, Slovenska, Polska, Srbska, Bosny a Hercegoviny a zároveň, že se tady vy všichni na krásném tematickém veletrhu infotur a cykloturistika. Наше місто вже 20-те радо вітає наших друзів та партнерів. Ми тішимося, що ви маєте можливість до нас завітати та себе презентувати. Цікаві історичні місця, туристичні комплекси, оздоровниці та багато різноманітних природних об'єктів – те, що демонстрували країни на своїх стендах та в інформаційних буклетах. Така міжнародна виставка «Ярмарок» є в місті чи не найголовнішою туристичною подією року. Тут кожен регіон може якнайкраще себе презентувати і налагодити ймовірну співпрацю з потенційними партнерами. Велику ставку чеська влада робить саме на розвиток активних видів відпочинку, а саме велотуризмі. Ярмарок направлений на пропаганду здорового способу життя. Зокрема, ми активно розвиваємо велотуризм. Приміром, у нас є державна програма, яка дає можливість переробляти автобуси на циклобуси. Також ми плануємо розвивати інфраструктуру велосипедних туристичних маршрутів. Україну на виставці представляло лише Закарпаття. Область має вже немалий досвід участі у подібних заходах. Громадськість збирається, ми їздимо по Європі, представляємо знову такі проекти. Такого типу туристична виставка – це запрошення, рекламація нашого краю, щоб люди до нас їхали. Дуже багато чехів, як ви сьогодні бачили вже тут, до нас підходять і дуже багато людей розказують, що в мене там бабуся з Ужгорода, там з Тячева, в мене батьки звідти. Каже, ми там, ви народилися у нас, ми вас часто буваємо, але на сьогоднішній день люди не знають, що до нас можна прийти подорожувати. І знову таки, зараз є один із проєктів. Будемо презентувати Закарпаття, власне, як туристичне. Я думаю, що таким чином ми привернемо туристів до нашого краю, а це за ними йдуть і інвестори, я думаю, і розвиток краю. Активно беруть участь в організації подібних заходів і представники української діаспори, адже тих, хто колись за певних обставин переїхав до Чехії на постійне місце проживання, тут вистачає. Так, студентка Юліана в Чехії живе змалечку, однак завжди активно бере участь в заходах, пов'язаних з популяризацією України в Чехії. Наверное, уже более чешка, чем украинка, но украинская культура мне очень нравится. Главное – рукоделие из Украины. Тут можна не лише дізнатись про цікаві туристичні об'єкти Закарпаття, а й почути про українські традиції та більше дізнатись про українську культуру. Ми вже третій рік організовуємо таку виставку, презентуємо просто туристичні можливості України тут серед чехів, тому що останнім часом чехи дуже, Закарпаття особливо, дуже популярне і хотілося б, щоб ще більше туди їхало. Ну а тим часом партнери з Кралоградецького краю кажуть, готові підкласти плече підтримки, зокрема відкрити для Закарпаття додаткові можливості для розвитку свого регіону. Наша співпраця із Закарпаттям розпочалася з підписання меморандуму про співробітництво. Ви маєте великий потенціал. І ви б могли залучити додатковий фінансовий ресурс через різноманітні проекти та програми транскордонної співпраці. А ми можемо дати вам можливість безкоштовно себе презентувати на нашому сайті. Особливо цінною для нас є сьогоднішня участь Закарпаття у цій виставці, тому що ні для кого не секрет, що Закарпатська область для Чеської Республіки користується великим інтересом у зв'язку з тим, що існують тісні історичні зв'язки. І тому нам це треба підтримувати. Нам потрібно показувати, що ми можемо їм запропонувати. А я знаю, що Закарпаття дуже багато чого може запропонувати для чеських туристів. Ділка границі є 33 кілометри. Словенсько. За словами
словами туризмознавців, Закарпаття має великий потенціал для розвитку саме туристичної галузі. Та серед головних перешкод – недостатнє державне фінансування та не надто розвинена інфраструктура. Серед переваг – зручне географічне розташування, а саме близькість з європейськими країнами та спільне історичне минуле з деякими з них. Порівнюю, знову ж таки, Закарпаття з іншими областями України. Ви маєте одну з найбільших баз розміщення туристів. Вона є різного комфорту, це дуже важливо, тобто на різний гаманець. Туризмознавці кажуть, зацікавленість нашим краєм з кожним роком лише збільшується. Це означає, що область має великі можливості для розвитку. Наше агентство вже кілька років організовує подорожі на Закарпаття, і з кожним роком охочих побачити цей регіон України стає значно більше. Жителів Чехії цікавить перш за все ваша природа, культура, історія, адже вона є у нас із вами спільною. І нам дуже цікаво побачити, як жили наші діди-прадіди. Протягом останніх 3 років ми спостерігаємо тенденцію до приблизно 30% щорічного зростання туристів, які відвідують Закарпатську область, і ми бачимо, де найбільш цікаво туристу у нас відпочивати. Це в першу чергу активний туризм, а також так званий ностальгійний туризм. Добре, коли є взаємна співпраця, і коли так само українці їздять відпочивати в Чехію, то якраз сьогоднішня виставка – це момент, коли можна домовитися наш бізнес із бізнесом Чехії. Під час перемовин чеські партнери пообіцяли в рамках благодійної допомоги передати Закарпаттю декілька автомобілів швидкої медичної допомоги. Також розглядається питання про передачу декількох громадських автобусів. Уже 2-й рік поспіль Закарпаття утримує лідерські позиції по привабливості туристичного напрямку на Україні. Близька культура, маємо спільну історію. Це дуже цікаво і безпосередньо Чехів. На цьому ми і будуємо нашу співпрацю з 5 краями Чеської Республіки. І маємо 2 краї Словацької Республіки по співпраці. Це ми говоримо про те, що Закарпаття колись входило у першу Чеську Республіку, яка зараз святкує століття і свого створення. Ще один проект, який реалізують спільно з чеськими партнерами, дасть можливість українським школярам відкрити для себе Європу. Ми приїхали, щоб познайомитися із своїми майбутніми партнерами. Це проект міжнародний. Участь в ньому беруть школярі від 11 до 15 років з Польщі, Чехії, Словаччини, а відтепер і Закарпаття, а саме з села Угля. Це пізнавальний проект, де діти більше дізнаються про культуру, історію та традиції інших країн. Тож попереду ще багато нових партнерських домовленостей та спільних заходів, а головне – дружніх взаємних візитів, які найкраще сприяють укріпленню дружби між народами.